Мегатрон! Прайм! Люди не заслуживают жизни. Они заслуживают права выбора. Тогда ты умрешь с ними! Вы исчезнете навсегда! Ты дерешься на стороне слабых, и поэтому проигрываешь! Мегатрон! Прайм! Humans don't deserve to live. They deserve to choose for themselves. Then you will die with them. Join them in extinction. You still fight for the weak. That is why you lose. Megatron. Люди не заслуговують життя. Вони заслуговують на право вибору. Тоді ти загинеш з ними. Ви виберете пірату. І досі захищаєш самких. І тому програєш. Повелитель, простите, що я принес вам дурні вести, но солдати привезли тело Прайма. Похоже, матрица у мальчишки. Мы не должны допустить его к Оптимусу. Дезептиконы! Начать атаку! Мастер, sorry to be the bearer of bad news, but the soldiers brought the body of Prime. The boy must have the Matrix. We cannot let him reach Optimus! Decepticons! Begin our assault! Вибачте, що приношу недобру звістку, але солдати привезли тіло Прайма. У хлопця, напевно, матриця. Він не повинен дійти до Оптимуса. Десептикони, почати операцію. Лорд Мегатрон, я з радістю знав о твоєму воскрешенні. Ты бросил меня умирать на этой жалкой планете букашек. Лишь для того, чтобы породить новую армию. Форен это одобрил. Твое отсутствие. Кто ты должен был взять командование на себя? Lord Megatron, I was so relieved to hear of your resurrection. You left me to die on that pathetic insect plant. Only to help spawn our new army, the Fallen Decrees it. After all, in your absence, someone had to take command. Пане Мегатрон, я так зрадів, що ви вже воскресли! Старстрім, ти кинув мене вмирати на тій жалюгідній планеті. Для того, щоб розбудувати нашу нову армію, Фолен так вирішив. Зрештою, за вашої відсутності хтось мусив командувати. Десептикони, ми знайшли уламок. Десептикони, мобілізуйтесь. Час настав. Сандуей звітує, пане Мегатрон. Лазербік, знищити усіх. Ти моя. Я зрозумію. Без полонених, лише трофеї. Ти моя здобич. Розвертайся. Десептикони, ми знайшли осколок. Десептиконы, мобилизация. Время пришло. Саундвейв прибыл, лорд Мегатрон. Лазербик, убить их всех. Ты моя! Понимаю. Никаких пленных, только трофеи. Теперь твой черед. Повернись! Десептиконы, мы обнаружили шард. Decepticons mobilized. It is time. Soundwave reporting, Lord Megatron. Laserbeak, kill them all. You're mine! I understand. No prisoners, only trophies. You're mine now. Turn around. Я соизволил работать с тобой. Во имя выживания нашей планеты. Но на тебя я работать не буду. Надеюсь, ты понимаешь, в чем тут разница. I have deigned to work with you. That our planet may survive. I will never work for you. And you would be wise to remember the difference.
Я дав згоду працювати з тобою, щоб наша планета змогла вижити. Я ніколи не працюватиму під тобою. І я тобі раджу не забувати цю відмінність. О, мой бідний повелитель. Как больно видеть вас таким израненным, таким слабым. Уволь меня от своей лести, лизоблюд. Ты знаешь лишь то, что тебе говорят. То есть ничего. Oh, my poor master. How it pains me to see you so wounded, so weak. Spare me, you gaseous sycophant. You know what you are told, which is nothing. О, мій бідолашний пане, дуже боляче бачити вас такого кволого і безсилого. Замовкни, недолугий підлеснику. Ти знаєш, що тобі кажуть, а це небагато. О, яка гнила мерзота. Ударило, вибило, ой палає, ой пече. Думається кислота. Гадство, лайно. Я тебе покараю. В такій гедоті не можна жити. Лови, брить. Ти здохло. Ти живи! От це що? Жутке уродство. Я ранен, я ранен, я плавлюсь. Так що? Кажется, це кислота. А, ні. Это просто слюни. Придется пристрелить. Ты слишком мерзкий, чтобы жить. Получай. Тварь! Ты труп! Хаунд! Поживай! Oh, that's festering ugliness. I'm here! I'm dead! It's melting! It burns! Oh, I think it's acid! Nuts! It's just shizzle. I gotta hurt you now. You're just too disturbing to live. Take that, bitch! Oh! You're dead. Oh.